Ну давайте, Нюш, поаплодуємо, підтримуємо. Розпочинаємо знайомство із зразковим художнім танцювальним ансамблем «Колорит». У нашій студії його учасники та керівник Тетяна Сидорчук. Пані Тетяна, вітаємо. Прекрасні діти, але занадто мало місця, як виявилось, так? Так. Це уривок з нашої казочки. Його хотілося показати, бо це нові костюми, нові витанок, але це все тільки танок квітів. А взагалі у нас буде ціла постановка, ціла композиція. Ну вона вже, напевно, створена, ціла композиція, так. Ціла постановка. В чому суть полягає? Розкажи історію, сюжетну лінію. Танок про ельфів, казка про ельфів, про дівчину, яка заблудилася в лісочку, і її знайшли ельфи. Покохав її один самий головний ельф і перетворили її на принцесу. О, як чудово! Як чудово! Так, отже, це нові костюми. Всіми цими постановками, костюмами я маю на увазі. Ти займаєшся, чи батьки шиють, чи у вас і цех, який працює на дітей? Значить, так. У нас ми разом з моєю, у нас їх дві швачки, працюємо разом з костюмами, обов'язково прислухаємося до батьків, ми радимось, адже костюми коштують грошей і, власне, це за власний кошт наших батьків. За батьків, з батьківського комітету у нас є свій комітет, який розподіляє гроші, що стосується костюмованої і костюмів. Так, це і ну, ідея костюмів, власне кажучи, напевно, ж твоя. Так? Тобто ти вирішуєш, що буде головним, скажімо так. Головні, напевно, були квіточки все ж таки. Ні, головні були ельфи, але це танок. Але ельфи будуть окремо, напевно. Так, але це велика постановка, тому вона з декількох таночків. В сукупності одна велика постановка. Так, Танюш, наскільки ми знаємо, ви працюєте на базі 35-ї школи. Чому, власне, там? Чому у вас немає окремої якоїсь студії танцювальної? У нас тому, що ми шкільний колектив, це по-перше. А по-друге, не можна так сказати, що в нас немає танцювальної студії. У нас є спортивний клуб, в якому ми там танцюємо. Ми не вміщаємося в 35-ту школу, бо вона занадто переповнена. І це слухай, дуже якщо близько. Така армія до нас сьогодні прийшла на ефір, то звичайно, що ви не вміщаєтеся навіть на території 35-ї школи. Не вміщаємося. І поруч є клуб спортивний «Юніор», і ми там займаємося. Ми вже там давно, і нам комфортно. Так, школяри тільки є учасниками вашого ансамблю, чи в принципі і дорослих ви також до себе берете? Ні, школяри. Якось так склалось, що тільки школяри. І є дітки з інших шкіл. Але не дорослі. Випускаються, та й все, та й годі. Але взагалі хотілося б, може якось буде. Слухайте, у вас насправді дуже багато номерів. Я навіть не знаю кількості, можливо, ти підскажеш мені конкретну кількість постановок і номерів, які є у вашому репертуарі. Ну, я думаю, що це 30-40 постановок в нашому репертуарі десь ось так є. Ідейним натхненником все ж таки виступаєш ти, напевно. Ну, так. Не можу сказати, що конкретно я ставлю, звісно, але в мене, ну, в нас є ще один хореограф, нещодавно він в нас з'явився, так. І вона впроваджує контемп, впроваджує сучасну хореографію, і ми зараз працюємо над новою постановкою сучасною. Так. Ну, слухай, ти от говориш, та, такими затравочками, можна сказати, зараз ми працюємо над новою постановкою сучасною. Що ж це за постановка? Логічне запитання, розумієш? Можливо, оце таємницю ми будемо відкривати? Так, що стосується цієї постановки, то нічого не скажу. Сучасна постановка, на старшу групу вона поставлена, але я думаю, що ідейний натхненник – це вона, Соломія Макар. І вже може побачити, якщо в нас так станеться, що ми будемо робити, а ми хочемо, а ми готовимось до звітного концерту, то там її можна буде побачити. Але поки що нічого не скажу. Які зараз з'явилося фото, так, попереднє фото у нас було, які у вас вражаючі українські костюми, просто шикарні.
вас багато, напевно, українських, саме багато. Українських танців, так? Багато. Але це народні? Сьогодні не буде. Це народні? Сьогодні не буде. Сьогодні не буде українських танців. Якось хтось мені сказав з хореографів, та у вас тільки українські танки. Та я вже думаю, мене вже таких багато. Ти захотіла змінити цю систему? Ну, так. Може, дуже багато у вас народних колективів, ви приходять з народними саме з українським танком. Слухай, жодного разу я не бачила у нашій студії українського танку. Та неправду. А дружба танцювала? Дружба трошечки потанцювала. Трошечки. Мені цього не вистачило. Мені так. Хотілося більше. Ой, та ну, треба ж було заказати, то ми б зробили. Ага. Тобто працює система на замовлення. Там, а чому ні? Але ж все одно готуємось. Треба ж згадувати те, що вчили і дивіться, знаємо. У кожного колективу, власне кажучи, танцювального колективу є номер візитівка. Ну, без неї просто нікуди. У кожного своя вона окрема. Там у ярмарку одна, у вас, напевно, інша. Яка у вас? У нас ми дуже виділити якісь номер. Ми сказати. Дуже любимо наші чорноморські розваги. Не знаю, як ми тут з вами станцюємо, маленька дуже. Взагалі, він у нас непогано йде. Але маємо плани поставити якось гопак. Дуже хочемо. А, гопака щоб... у вас немає? Немає у нас поки що гопака. Також є плани, є хочемо, дуже хочемо. Слухай, ну коли ми вже почали говорити про танок, який ти сказала, не знаємо, як ми станцюємо, але ми будемо намагатися. Так. Давай ми все ж таки його побачимо. Запрошуємо Давайте. Дітей сюди, на цю сцену, можна сказати так. Хлопці нам дадуть музику, і ми побачимо, як все працює. Браво. Танюш, ти своїм поглядом професійним можеш сказати, все вдалося у дівчат?
Вдалося б краще, якщо б місце було краще. Ну, вибачте. Я тобі говорила і попереджувала про те, що місця у нас дуже мало. Так. Але взагалі, наскільки я розумію, це велика армія людей танцює цей танок. Це не всі діти. Ні, не всі. А тут танцюють дівчата, невелика зовсім армія, але більша. Набагато більше. Да. Дивіться, скільки років ви вже працюєте? Це 15 років вашому ансамблю? Взагалі-то 15, але ми всі прийнято так рахувати, що ми з 2009 року працюємо і нам 12-13. Ось так, такий собі... Я до чого питаю, тому що мало хто взагалі знає, як виявилось в нашому місті, що таке ансамбль «Колори», танцювальний ансамбль «Колори». Чому так? За 15 років, я думаю, ви повинні вже були закричати про себе на весь світ. Тому що, мабуть, ми варимось у своїй 35-й школі. Треба не варитися, виходити трошечки за мною. То, якщо нас запрошують, звісно, ми виходимо. Але я насамперед, я вчитель. Ти вчитель? Я вчитель. Я працюю в 35-й школі як хореограф і як вчитель фізкультури. Зараз більше акцент саме на те, що я хореограф, у нас за новій українській школі є урок хореографія. Ага, зрозуміло. Так, і тому велике навантаження в мене там. Да, і діти мені в цьому допомагають. І всі заходи в нас там, і працюємо ми з задоволенням там, і робимо все для того, щоб таке вкраплення зробити культури у 35-й школі. Я думаю, жодній в школі такого немає, як у нас. Це точно. Напевно, в жодній школі такого немає. Величезного такого ансамблю. Ну, так. Так, Танюш, у нас ще буде, ми побачимо ще один номер, про який, можливо, ти трошечки зараз попередньо розкажеш, тому що я бачу хлопців, а хлопці дуже гарно виглядають, а морячки. Ну, дуже подобається нас морська тематика, і вона в народних танцях. До речі, до морської тематики хочу запитати. Ти у відпустку сходила, на морі побула? Була. Тому це близька вже тема, так? Так. Навіяло. Так. Чорноморські розваги в нас виникли, там буде таке слово «яблучко», так? Але як у Вірського, як у Моїсеєва, так, російське яблучко, є, мабуть, в кожному колективі є такі морські тематики. Звичайно, і нам теж хотілося. Дуже хотілося якось, дуже наші дівчата були направлені на те, щоб вчити багато трюків. І якийсь період ми дуже багато їх і вміли робити. Зараз акцент, тому я їх одягала саме в брюки, а не в юбки. Але дівчата зараз кажуть, може нас якось в юбочки перевдягти, було б дуже гарніше. Ну, по-жіночому. Тому якось треба щось міняти. Так, бездоганна фотографія. Ярослав Гайовий на цій фотографії, він вас займається акробатикою. Так, так? Він тренером. Він такий є татусь в нашому колективі, вагомий такий татусь, який робить такі свої корективи, вносить. Дітям він дуже подобається, його діти люблять. І сльозами на очах діти не виходять з уроків акробатики, тому що, знаєш, уроки бувають такі різні. І іноді дуже навіть болючі, можна сказати. Ви знаєте, я хочу сказати, що з самого початку це так і є, але ми правильний підхід, мабуть, до дітей. Ми розказуємо, пояснюємо. Ярослав Миколаївич каже, треба з книжкою сидіти в шпагаті. З книжкою де? З книжкою? Ні. Книжка і шпагат. І читаємо, вчимо урок. А, читаємо. Так, так. Поєднання корисного і, можна сказати, приємного. Ну, начебто справляємось. Але всі розуміють. Всі вже розуміють. І щось таке може і бути у нас. Але нічого. Так, під час цього карантину, коли він настав, ви тренувалися якось, працювали? Чи все ж таки ви закрилися і все? Ми у цю зустріч, до речі, багато глядачів наших не знає, планували задовго до моменту карантину. Ми трошки не встигли, не встигли провести студію, а потім настав карантин, не змогли зібратися. Ну, на сьогоднішній день продовжується, на жаль, карантин.
Але все ж таки, коли ти є вчителем з фізичної культури, напевно, вже якісь уроки онлайн ви проходили, проводили без цього нікуди. Спочатку це уроки, звісно, уроки всі проводились. Mm-hmm. І по фізкультурі, і по хореографії всі. Що стосується колективу, то це було... Ми взяли участь у двох конкурсів – між собою і міжнародний. Міжнародний в нас взяли участь… Це під час карантину, під час карантину, онлайн-конкурс. Онлайн ми взяли участь. Дуже мені сподобались результати, але хотілось би краще, не всі… Звісно, а які результати? Соня в нас, Грицишина, зайняла третє місце, і третє місце Богдана Бичкова. Це, власне, вони самі придумували свої таночки, викладували їх, пересилали мені, я викладувала їх на цей конкурс. Ніхто не втручався в цей процес з вчителів, професійних хореографів, так? Ні, я втручалась. Ти втручалась? Ні, як втручалась? Не втручалась, тільки переглядала. Було, якщо щось... Не коректували нічого, бо не було можливості. Я могла подивитися тільки два відео, якщо це один і той же таночок, але ми подивилися, ну і все. Угу. Так, згодом. Що це за конкурс? Назву він має? Він престижний цей конкурс? Так. Гарне запитання. Не пам'ятаю. Не пам'ятаєш. Але так. А щодо престижності пам'ятаєш? Так, хоч розумієш? Гарний конкурс. Я знаю, що всі були на польською мовою. Викладували в Фейсбуці наші досягнення, наші грамоти, які прийшли також сертифікати, ну, і сертифікати прийшли, і прийшли, і ми... Грамоти, дипломи, напевно, да, так? Так, так. Не можу згадати. От ось якось все не пам'ятаю. Давай щодо решти повернемось творчих конкурсів. Де ви встигли взяти участь? І який конкурс зараз уже є такий найпрестижніший і нагорода найпрестижніша у вашого ансамблю? Ну, дивись, можливо, щось нагадає. Арт-весна мені сподобалась. Мені сподобалися ці... взагалі... емоціями від дітей і батьків взагалі. Якщо перше місце, так, і всі отак вау, і розуміють самі, що станцювали гарно, і були підключені батьки і діти, це найперше, що може бути. Арт-весна? Це в якому році була арт-весна? Не пам'ятаю, але в нас було її багато. Дівоча пам'ять. Пам'ятаю, що це було. Танок були «Скоморош і потехи», тоді розрішався ще «Русський танець». Але вже було на грані цього. Танюш, не будемо вже про це говорити, будеш згадувати, можливо, наступного разу мені скажеш про це. Зараз я хотіла повернути тебе до того, як все ж таки працювати тобі з дітьми. Тому що діти є, то маленькі ми бачили, да, діточки взагалі, скільки там борочків їм? Це була група це якого? Це було 6-8. 6-8 років, це маленькі діти. Це маленькі діти. Як все ж таки залучити їх до цього процесу танцю? Як змотивувати їх, аби все ж таки вони не пішли після другого, третього заняття взагалі? Дуже складно насамперед зараз. Та я бачу, хто в ліс, то по дрова, так? Так, так. Значить, ну що, що сказати, змотивувати? Підхід до кожної дитини. Бувають такі діти, коли вони приходять і розкриваються вже потім. Але взагалі все повинно бути, мені ну, здається, в тут твоє завдання головне, як у хореографа, розкрити цю дитину, так. Змусити розкритися, так? Так. І вони, їх небагато в кожній групі, якщо ти бачиш, що твоя, ця дитина горить цим, їх небагато. Звісно, ти штовхаєш, а давайте ось так, а давайте ви підете на цей конкурс, а давайте ви зробите оце, а якщо ви хочете в мене є діти, які зараз кажуть, а ми хочемо самостійний танець. Оце прорив. Тому що якщо дитина... Самостійне – це соло мається на увазі, так? А є такі номери у вас? Зараз нема, але хочу, щоб були. Підходять і кажуть, що є так, я хочу сама станцювати. Тобто я відчуваю сили в собі, що я можу бути самостійною творчою одиницею, так? Танцювальною творчою одиницею. Я граюсь в гру з ними навіть, імпровізація. Це включається музика, і вони самі імпровізують те, що хочуть.
До 6 років це ще якось вони всі танцюють, а після 6 вже у нас такий стовпчик, можемо стояти, і все, блок якийсь стоїть і все. Але головне, ігри якісь такі коротенькі, руханки, які вони дуже люблять. До речі, ми практикуємо в своїй школі отакі руханки на спортивних святах. Завдяки своїм дівчатам, які, бо сама б я не справилась, ми швидко з цим справляємося. Велику масу дітей організовуємо і танцюємо на спортивні свята. Але неділя початкової школи в нас є, і ось там надихаємо дітей танцювати. Ну, слухай, у кожного свої смаки, скажімо так, у хлопчиків одні смаки, у дівчаток інші смаки, от щодо танцю навіть, так? Бувають якісь певні суперечки між дівчатами і хлопцями, там одні хочуть це танцювати, інше – інше, а треба поєднати їх в одному номері. Це коли ми вибираємо, підбираємо Підбираєте, якийсь репертуар? Так. Я завжди кажу так, якщо ви хочете танцювати... І забаганки навіть музиці є у кожного різні, розумієш? Так. Комусь подобається під одну музику танцювати, когось під іншу. Так, є таке. А там поставиш музику, там мені не цікаво. На карантині у мене було таке завдання. Як ви бачите гопак? Так. Що ви можете про нього сказати? Що ви хочете туди? Тобто я їх... надихаю. Є такі діти, які швидко, я кажу, Соня, в мене є Соня Грицишина, яка вже, я вже казала про неї, вона ставить, у тебе є така ось музика, нам треба поставити якийсь кусочок таночку, будь ласка. Угу. І вона це робить. Ті, хто хочуть, вони можуть потім між собою сперечатися. Я їх надихаю, і якщо є такий потенціал, то, звісно, хочеться, щоб із великої групи дітей вийшли хоч один, хоч два любителів і фанатів хореографії. Дуже ти вже випустила з-під свого крила любителів, шанувальників? Шанувальників випустила. Маю змогу і хочу, щоб ще більше випустити. Є такі діти, які... В цілому, на сьогоднішній день, Калорит скільки налічує дітей, учасників? Зараз було до карантину близько 70 дітей. Господи, де ви їх всіх збираєте? Ну, це я рахую і маленьких діток в садочку. Їх небагато, але вони є в нас. Ми набираємо взагалі з 4 років, але... Мені здається, ти на цьому не зупинишся, і в наступному році ця армія буде вже 140 чоловік. Все може бути, правда, Танюш? Все може бути, так. Танюш, я тобі дуже вдячна за наше спілкування, за сьогоднішній вечір. Зараз я запрошую вашу армію, прекрасну морську армію, станцювати нам останній танок. А з нашими глядачами я прощаюсь, на все вам добре, побачимось.